Марія Васильівна Дацер з Дубового днями святкувала свій історичний ювілей. З поважною датою бабцю вітала родина та селищна громада. Рідні розповідають, життя жінки було нелегким. Воєнні часи, багатодітна сім'я, важка робота у колгоспі. По роботі? Я в колгоспі була. Багатодітна сім'я, то конкретно була проблема у ті часи жити. Конкретно була проблема. То був післявоєнний час. Я родився 53-го року, і то 60-ті роки були дуже важкі. Пані Марія була породіллою аж 12 разів, а от кількість внуків і правнуків бабця вже не перелічить. Не знаю, я не беру в голову. Ні внуки, ні правнуки. Баба родила 12 дітей, а живих було 9, а вже два старші браті померли. Внуків є 32 внуки, і 36 є правнуків, і троє пра-пра. Овдовіла жінка близько 8 років тому. Її чоловік пішов на 89-му році життя. Останні 10 років пані Марія проживає з середнім сином Антоном та невісткою Анною. Після перелому тазостегнового суглобу потребувала особливого догляду. Вже поламала ногу, тому їй купили телефон, набрали її по цифрах. На першому вона мала одну дочку, другу, третю і сина. І вона щось треба їй було, вона дзвонить нам, і ми йдемо до неї і вже робимо, що їй треба. Бо вона вже 10 років, як лежить в постелі. Син та невістка припускають, секретом довголіття бабці є сильний імунітет та правильне здорове харчування. До слова, жінку не зламав навіть туберкульоз. Захворювання в пані Марії діагностували на 76-му році життя, і вона його зуміла побороти. Ну, я думаю, що здоровий образ харчування, що давно не було цієї хімії, як сьогодні. Мали корову, мали вівці, кози. Здоровий образ життя. Ну, я знаю, напевно, старша дочка була в сім'ї вона. Та я думаю, що імунна система у старших дітей є набагато сильніша, ніж уже коли є багато дітей в сім'ї. Традиційно до привітань із столітнім ювілеєм долучився і народний депутат України Василь Васильович Петьовка. Від його імені бабусі вручили цінні подарунки. Депутат Василь Васильович Петьовка і нам поручив від свого імені вас привітати із сторіччям. Вже вас родина поздоровляла. Ми так само приєднуємося. Бажаємо вам від Бога здоров'я, від рідних любві, поваги. І, безумовно, від односельчан, від знайомих, шану вам і Божого благословення.